Привіт! Що ж, проєкт відновлення Audi Q5 82 року добіг свого фіналу. І ти бачиш результат. Це, можна сказати, новий автомобіль. Тому що було зроблено дуже багато зварювальних робіт, його повністю перефарбували, перебрали деякі деталі у двигуні і під капотом. Дуже багато було зроблено по, скажімо так, усіляким тросам, шлангочкам, все, що за 40 років вже прийшло у дуже поганий стан, все було замінено. Зараз двигун працює відмінно, всі системи працюють, всі фари, всі лампочки, вся проводка, все було переглянуто, де потрібно замінено. Роботи дійсно було дуже багато, робили цей автомобіль майже місяць, день у день. Дуже довго. І це було, скажімо так, недешево. У фіналі я скажу тобі суму, в яку став цей автомобіль, фінальну суму. І вона, скажімо так, суттєва. Це не для тих, хто просто хоче прикольний собі автомобіль. Нафіга я це кажу? Не зрозуміло, але ладно. Окей, тож давай з самого початку покажу тобі, як він виглядав. Що було зроблено, додам деякі фото і відео, можливо, під музичку, і паралельно буду розповідати, як і що робилося, що ще потрібно зробити. Ну, а потім зробимо невеличкий тест-драйв, і я розповім свої відчуття від того, як цей автомобіль відчувається, саме сидячи за кермом. Бо це незвичайний автомобіль. Це я вже зрозумів. Погнали! Зовсім трохи історії. Знайшов я цей автомобіль ось в такому стані. Він просто стояв приблизно 2 роки, на ньому ніхто не їздив, і мені було цікаво знайти власника, можливо, домовитись про те, щоб його відновити. Мені дали контакти власника, ним виявився іноземець, який був зацікавлений в тому, щоб відновити даний автомобіль. І рік тому я вважав, що самостійно зможу це зробити. Але стан був печальний. І перше, що я зробив, це замінив усі патрубки і шланги, які потребували заміни. Для того, щоб запустити двигун, щоб розуміти, чи може автомобіль самостійно рухатися, чи ні. Після цього двигун спокійно завівся. Так, були певні проблеми з перегріванням, але цю проблему було вирішено. І далі я вже почав дивитися на кузов автомобіля. На початку потрібно було зняти всю фарбу, а також всю шпаклівку, яка була. І як бачиш, її тут було дуже багато, і під цією шпаклівкою металу не було. Було дуже багато іржі. Перед тим, як класти цю шпаклівку, кузов не було нормально оброблено, захищено від корозії, а тому під нею все було з'їдено. Одна арка взагалі трималася тільки на шпаклівці, там не те, що металу не було, там навіть іржі не було, просто були великі дірки. Ну і після більш детального обстеження я зрозумів, що самостійно не зможу все це зробити. Також були деякі питання по склу, особливо по тонуванню. Як бачиш, оригінальне тонування прийшло ось в такий поганий стан. По салону було трохи краще, деякі елементи були зламані, приборна панель потріскалася від сонця, її потрібно було замінити повністю. До речі, якщо знаєш, хто може відновити оцю приборку, будь ласка, напиши в коментарях. Це реально потрібно зробити. А от що порадувало, так це моделька тієї самої Audi, в якій я сиджу. Прикольно. Ну а далі авто стояло майже 8 місяців, тому що вирішували, як краще це зробити, де це краще зробити, ну і власника не було в Україні. Ну а далі він просто домовився за евакуатор, і даний автомобіль відвезли на СТО для дефектування, для зварювальних робіт, причому на СТО, де він робив деякі механічні, скажімо так, заміни на автомобілях, на яких він пересувався в Україні. Ну і на СТО вже повспливало дуже багато
дуже багато цікавих моментів, які потрібно було робити і робити дуже ретельно. Бо якщо деякі арки і виглядали нормально, то знизу все виглядало печально і просто жахливо. Особливо це стосується нижньої частини автомобіля. Як бачиш, тут все потрібно було вирізати і просто наварювати наново. Причому наварювати те, що самостійно вигиналося, робилося. Бо на автомобілі, якому 43 роки, ремкомплектів немає взагалі. І ось так, з маленьких частин все це зварювалось у єдине ціле. Зварювальні роботи тривали 2 тижні. І за 2 тижні автомобіль вже був на ходу, звичайно, і був готовий для малярних робіт. Ну, його, як мінімум, почали вже до цього готувати. Максимально швидко, тому що власнику потрібно було бути у Бельгії ще минулого тижня, а автомобіль ще досі в Україні, як і сам власник. Далі все стандартно. Ґрунтовка і шпаклівка. І вже у малярній камері. Не те, щоб я дуже класно розбирався в малярних роботах, але мені здається, у малярній камері має бути трохи чистіше. Є тут експерти? Напишіть в коментарях. Ну і що стосується заднього скла. Там було заводське тонування, яке потрібно було зрізати. І це все зрізалося вручну для того, щоб не пошкодити ось ці нагрівачі. Ось так воно виглядало, тут ще не робили нічого. І лезом обережно це все знімали 1 день. Наступним кроком був салон. На підлогу поклали нову шумо- і віброізоляцію, тому що стара просто перетворилася на труху. Приборна панель була знята, як бачиш, зараз це робимо, і була встановлена інша приборна панель без пошкоджень. Виявляється, оця приборна панель коштує трохи дешевше за крило від Боїнга. Ну і нарешті настала черга електроніки. Ну як електроніки? Проводки. Тому що все потрібно було перевірити, перепідключити, перевірити всі датчики, щоб все працювало, тому що в Європі, не так як у нас, там потрібно пройти нормальний технічний огляд автомобіля. Сподіваюся, колись він буде і в нас. Бо, як бачиш, для того, щоб нормально і безпечно їздити на даному автомобілі, потрібно вкладати гроші. І ось нарешті ми виїхали з СТО. За кермом тут я. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Yeah. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Подивись, це ж зовсім інший автомобіль. В нього вкинули 2 його вартості. І тепер він виглядає ось так. Круто. Шикарно. Неперевершено. Двигун залишився рідним. 5 циліндрів. Електричну складову було перебрати найважче, тому що ніхто не хотів за неї братися через рік. Фільтри, прокладки, більшість шлангочок, все було замінено. Також замінили всі рідини, новий акумулятор. І все це, ну, звичайно, ремені. Все це було замінено. Ось тут була іржа і невеличка дірочка, її зробили.
причому зробили досить гарно. Під капотку не фарбували, ось сюди буде йти спеціальна накладка. Оригінальна зламалася, є ще одна, теж оригінальна, і вона сюди буде встановлена вже у Бельгії. Що ще розповісти про підкапотний простір? В принципі, мабуть, більше і нічого. Просто замінили, протестили все, що тільки можна, перевірили датчики, поміняли трос на педаль акселератора, тому що він був майже ніякий. Ну, а так, базовий двигун. І з базовим навісним обладнанням. Саме навісне обладнання стало на шляху нормальної поїздки до Бельгії. Генератор вийшов з ладу. Але це зрозуміло, тому що йому було 43 роки. Що стосується інтер'єру. Тут була замінена приборка. Тут замінили деякі перемикачі, тому що вони не працювали. Що ж стосується салону, карти, так само і ззаду все. Воно буде зніматися і ставитись оригінально. Тому що цей салон перешивали. Так, він, в принципі, виглядає непогано, але власник хоче саме оригінальний салон. Що і буде встановлено. Ну і, скоріш за все, буде замінене кермо, бо його хтось пожував. Що стосується ось цих накладок, їх не ставили, тому що вони будуть пофарбовані вже в Бельгії наново. Вони тут стоять алюмінієві, просто так їх не пофарбувати. І також були замінені ось ці ущільнювачі. І потрібно ще замінити на дверях. По багажнику ще доведеться поставити одну стійку. Була замінена антена. Вона тепер нормально висувається. Запасні колеса оригінальні, до речі, тому що 3000 км все ж таки потрібно доїхати. Ну, трохи потрібно ще прибрати пасту, яку полірували. Ну, а всередині все зробили добре. Покриття залишили старе. У Бельгії, знову ж таки, власник все це вичистить і поставить оригінальне. Yep. Let's go do some video. О! Що ж, мені довелося перезнімати те, що я зняв вчора, тому що вчора, як тільки я сів і почав записувати відео, я ще не досить добре розумів цей автомобіль. Наразі, коли я вже на ньому трохи покатався, я розумію, що і чому це так працює на даному автомобілі, і тепер зможу розповісти набагато більше. Відмінність буде у тому, що сьогодні я у чорній футболці, вчора був у білій. Тому буду змінювати одне відео і інше. Тож, окей, поїхали. І перше, що я хочу сказати, що цей автомобіль – це класне авто, але не для відпочинку.
Тобто ти не зможеш нормально розслабитись за кермом даної Audi. Чому так? Тому що вона зроблена, скажімо так, як заготовка для хлопців, які хочуть отримати щось більше, або дівчат. Ця Audi має штатні кріплення під спеціальні фари, ралійні. Вона має гідропідсилювач керма, а для 82-го року це було дуже велика рідкість для європейських автомобілей. Причому цей підсилювач іде саме ралійна версія. Це не просто підсилювач. Всі елементи керування потрібно вмикати з досить суттєвою силою, з зусиллям. Навіть поворотники потрібно вимикати вручну, тобто мануально, після того, як ти їх увімкнув і здійснив поворот. Все потрібно робити своїми руками за допомогою фізичної сили. І розслабитись, як я вже казав, ти не зможеш. Це машина конкретно для роботи усього тіла. Але мозок при цьому може і розслабитись. І в цьому є свій кайф. Тож, поїхали. На даному автомобілі ти не можеш просто відпустити щеплення і поїхати. Тобі потрібно додати газу. Все як на старих автомобілях. Робити щось максимально акуратно, не торкаючись, знову ж таки, педалі акселератора, проблематично. Тому що її постійно потрібно натискати. І натискати досить агресивно. В цьому є свій кайф. Однозначно. Зараз поїдемо на одну закриту для більшості локацію. На щастя, я маю таку можливість. І розповім тобі трохи більше про машинку. Дуже незвичне кермо. Воно велике і воно тонке. Скоріше за все, воно буде мінятися, тому що стан його такий погризаний. Але знову ж таки, крутити його легко, і тобі не потрібно робити досить великий виворіт керма. Десь один повний виворіт і все. І це максимум для цього автомобіля. Один виворіт в один бік. Це круто. Вона дуже класно відчувається на дорозі. Кермо дуже гостре. Ти можеш входити в повороти так само, як і на будь-якому сучасному автомобілі. Але цьому автомобілю більше 40 років, ти маєш розуміти, що на той момент не було нічого, з чим оце можна було порівняти. Окей, була Дельта від Лянчі і була 206 від Peugeot. Це були конкуренти у тодішній групі B. І що найцікавіше, до речі, вчора я вперше дізнався про цю історію, оці автомобілі, за кермом яких були на той момент діючі гонщики ралі групи Б, вони переробляли ці автомобілі. Вони встановлювали більш потужні двигуни або щось там доробляли, ті самі карбюратори, встановлювали підвіску спеціально. І на цих автомобілях вони перевозили нелегальне м'ясо браконьєрів. Можливо, ти знаєш, що у Штатах, коли в них був сухий закон, були такі собі бутлегери. Тобто люди, які на перероблених, дороблених автомобілях з більш потужними двигунами перевозили алкогольну продукцію з місця, де її виготовляють, у місце, де її споживають. Звичайно, вони мали їхати максимально швидко, щоб їх не зупинила поліція. І зазвичай вони, в принципі, і не попадалися. Саме через те, що вони форсували двигуни, доробляли їх. Те саме робили ралійні гонщики, пілоти ралійних болідів із подібними автомобілями. Вони переробляли двигун, вони переробляли підвіску для того, щоб можна було їздити поганими лісними дорогами. Для того, щоб перевозити у новеньких на той час ось таких автомобілях м'ясо браконьєрів від місця, де
цю здобич вполювали до місця, де її будуть зберігати або якось ділити на частини. Можеш собі уявити, коли у салоні ось такого купе лежить ціла тушка або половина тушки лося, кабана чи ще когось. І саме цим і заробляли деякі пілоти, на той момент діючі, ралі групи Б. Дуже прикольна історія, як на мене, саме через те, що оці автомобілі для них були, як, скажімо так, точкою відправки, щоб зробити якийсь більш-менш ралійний автомобіль, переробити його, зробити максимально швидким, щоб тікати від поліції. У Бельгії, у 80-ті. Така історія. Спробуємо трохи розігнатися. М? 90. Прикольно. Їдемо. Сотка. Клас. Якби не відкрите вікно, було б дуже комфортно. А так, на жаль, саунд-ефект такий собі. Ефект присутності, я б сказав. 7D. Щодо ціни відновлення даного автомобіля. Він був придбаний за 2,5 тисячі доларів. На той момент долари і євро були плюс-мінус однакові. Тобто беремо 2,5 тисячі євро. На СТО за повністю всі роботи, які були проведені, було виплачено 3 тисячі євро. Плюс допоміжні запчастини, матеріали ще десь на 500 євро. Тобто маємо бюджет у 6 тисяч євро на зараз. Але це не фінальний бюджет. Чому? Тому що власник хоче поміняти ще салон, власник хоче поміняти деякі деталі, знову ж таки, інтер'єру, тобто карти, дверей, поставити все по оригіналу. Власник хоче ще замінити деякі ущільнювачі. Частково він це вже зробив, частково ще потрібно зробити. І так, наче все. Тобто загальний бюджет даного автомобіля виходить 7 тисяч євро. І це немаленька сума для такого автомобіля. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про ціну таких автомобілей у Європі, саме у, скажімо так, базовому заводському виконанні, то гарний екземпляр стартує від 10, не від 10, окей, від 8 тисяч євро. Це те, що я знаходив, щоб купити тут і зараз. Так чи інакше, власник, як мінімум, на 1000 дешевше зробив цей автомобіль. Якщо він прям в ідеальному стані повністю в заводі, то за такі автомобілі вже в Європі просять від 12 до 15 тисяч євро. В принципі, чому б не робити бізнес? Ти спитаєш, чому така ціна? Тому що цих автомобілей в Україні є максимум 5 штук. З тих, які більш-менш на ходу, в більш-менш нормальному стані. Інші вже або потрібно повністю переварювати, навіть більше, ніж тут, або їх можна брати тільки як донорів на запчастини. Те саме і в Європі. Але в Європі вони ще менш збереглися, тому що у нас на них ще досі хтось катається. А тут вони використовуються саме як транспортний засіб. Тобто для них це, скажімо так, раритет, для нас це просто корч, на якому ще можна трохи покататися. Щодо якості робіт, які були зроблені, у мене є питання, особливо це стосується фарбування. Можна було б зробити набагато краще, тому що шагрень тут просто неймовірна. І, як вони сказали, поліруванням це все зніметься, я прекрасно розумів, що такого не буде. Але власник вирішив робити саме там, тому що він працював вже з тим СТО, коли приїжджав в Україну, коли йому потрібно було робити деякі речі. І, на жаль, я не встиг тут трохи, скажімо так, вставити свої 5 копійок, щоб фарбування було зроблено більш якісніше. Щоб фарбування було зроблено більш якісніше. Але маємо, що маємо. Це дуже класний урок на майбутнє. І, можливо, власник буде реставрувати ще один автомобіль тут в Україні. І це вже буде
набагато прикольніший автомобіль. Це буде Audi Quattro B2. Так само це сам найперше Quattro, яке є. Їх зараз, в принципі, у світі дуже мало. Це дуже рідкісний автомобіль. Він був у ДТП, і він побачив, що тут в Україні після ДТП більш-менш нормально можна відновити будь-який автомобіль, те, що роблять зараз з автомобілями з США. Якщо все складеться, то буде ще один прикольний проект, ще одне прикольне відео по відновленню саме Audi Quattro. Подивимось. Дуже сподіваюся, тому що саме на першому Quattro мені б хотілося проїхати. На цьому автомобілі класно їхати, а на тому, скоріш за все, ще прикольніше. Десь на оцих пісках було б круто. Це все, що я хотів сказати про даний автомобіль. Скоріш за все, буде ще одне відео без мого голосу, просто буде музика, просто будуть відео і картинки, як цей автомобіль відновлювали від початку, як тільки я його побачив, ще коли я за це брався. Тобі ж дякую за те, що подивився це відео. Буду вдячний за твою підтримку у вигляді лайки та підписки на цей канал. Дякую за увагу.